Радісний день Воскресіння. Чуєте, небо співає, звершене Боже спасіння. Гробі Ісуса немає, сонечко небі сміється. День особливий сьогодні, серце схильоване б'ється, здійснились плани Господні. Темряви сили розбити, сталось над злом перемога. Двері до неба відкриті, зникне печаль і тривога. Вільні, щасливими стали, як же тепер не радіти? Нову дорогу пізнали, будемо з Господом жити. Кажеться слава подія, душі тепло зігріє. Хай вся планета радіє і щиро Христа прославляє. Зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий для Бога, то для життя хай воскресне.